У Дніпрі невідомі обстріляли автівку. Машина стояла на парковці біля торговельного центру на житловому масиві Покровській. Близько 7 ранку по неї прийшов власник, який і побачив першим наскрізний отвір від кулі. Пан Андрій розповідає, напередодні в нього стався конфлікт з керуючою компанією «Наше місто». 18 серпня компанія проводила збори в їхньому дворі, прийшла з пропозицією взяти будинок на свій контроль. Раніше ці функції виконував ЖЕК. На зустрічі було близько 30 мешканців, а загалом у будинку налічується 200 квартир. Більшість присутніх проголосували за, інші – проти. Потерпілий був саме у числі незгодних і на зборах активно висловлювався не на користь компанії. Тому впевнений, обстріл його автівки пов'язаний саме з цим конфліктом. На місце події прибула поліція. Подробиці інциденту з'ясовуються. Я неоднократно выступал против этого самовольства, на что мне было руководством компании заявлено, что там мы вызовем охрану, в этот они, ну, были угрозы. С этим связано, не с этим связано, но больше никаких у меня других сомнений нету. Прошло несколько часов, вот результат. За вказаним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років.